Я музикант, я саксофоніст, я брав участь у багатьох виконавських конкурсах. Планую надалі себе так реалізувати і старатись прагнути до кращого. Були і перемоги на фестивалях, все було, але от від, власне, від області перший раз от так. Я дуже вдячна і дуже рада, що оцінен мій вклад. Є артистом дитячої студії при Державному академічному козачому ансамблі пісні і танцю «Козаки Поділля». В нас дуже багато номерів гарних народного танцю і танцюємо їх не тільки в Україні, а й за кордоном. Показуємо українську культуру. Я планую поєднати своє життя з мистецтвом, тому що, так як казав Григорій Скорода, кожен має займатися своєю улюбленою справою.